31 порада для тих, хто хоче завести кішку. Чек-лист для господарів котів та кішок. Що потрібно знати, якщо ви вирішили завести кота? Здавалося б, завести кота справа не хитра, особливо якщо потрібний просто кіт, а не дорогий вихованець якоїсь конкретної складної породи. Варіантів безліч, починаючи від оголошень «Віддам кошеня в хороші руки» і закінчуючи відвідуванням розплідників, де, якщо пощастить, на руки можна отримати кішку з усіма необхідними щепленнями. Але завести кота – це лише половина справи. Найголовніше, що з ним робити потім, щоб стати з пухнастиком друзями, а не ворогами. У чек-листі і розберемо, що потрібно для легкого старту з новим другом у родині. Підготовча частина. У вас та вашої родини немає алергії. Ви зможете грати з вихованцем. Ви знаєте, з ким залишатимете вихованця, якщо від'їжджатимете в відпустку або відрядження на тривалий час. Ви вивчали форуми та тематичні ресурси. Ви чітко розумієте, яка типова поведінка кота чи кішки, якого ви вибрали. Різні кішки мають різний характер. Наприклад, мейкуни можуть стати душею компанії, а британець ніколи не стане покірним. Ви впевнені, що у вас досить фінансів на догляд за кішкою. Кожна кішка вимагає їжі, наповнювача для туалету, шампуню, іграшок та походи до ветеринара. Наприклад, чим дорожче коштує тваринка, тим більше фінансових затрат вона потребуватиме в подальшому. Готуємо будинок для нового мешканця. Є лоток та наповнювач. Для кожного хвостика є свій лоток з високим бортом. На наповнювачі краще не заощаджувати. Він має бути дрібним і без запаху. Краще поставити в туалеті чи іншому місці, де є гарне провітрювання. Вибрано місце, де стоятиме миска для корму та поїлка. Для кожного пухнастого друга має бути своя миска. Краще поставити там, де немає сторонніх запахів і шуму, щоб нічого не заважало кішці спокійно приймати їжу. Миска і поїлка можуть знаходитися в різних місцях. Місце для сну. Коти та кішки можуть спати до 15 годин на добу. Вони можуть відпочивати практично на будь-якій поверхні, але все-таки їм потрібне окреме ліжечко, яке належатиме тільки їм. Паперова коробка з м'якою ковдрою. Не питайте, просто обов'язково має бути. Гамак-ліжко на батарею або вікно. Кішки люблять спостерігати за тим, що діється за вікном. А щоб їм було комфортніше це робити, бажано придбати ці предмети. Кішка легко може залізти на висоту. Це може бути звичайна шафа або кухонний гарнітур. Є кіхтиточка. Вона повинна бути добре зафіксована на стіні або на меблях. Також вона може бути вертикальною чи горизонтальною і розміщуватися на підлозі. Після того, як покажете її новому другу, обов'язково похваліть і погладьте, і дайте смаколик. Є іграшки. Тут важко дати рекомендацію. Треба шукати та пробувати різні. На паличці, на мотузці або на резинці. Обов'язково грати кожен день. Кішці буде достатньо 2-3 хвилин, зате вона буде щасливою. Є переноска. Для переміщення тварини, наприклад, до ветеринара, обов'язково потрібна переноска. Тварина може як легко вийти, так і повернутися до будинку. Це важливо спланувати, якщо ви вирішили випускати тваринку на вулицю. Зустрічаємо кошеня, кішку чи кота. Дивимося на випорожнення. Якщо у тварини рідке випорожнення, обов'язковий привід їхати до ветеринара. Гість сховався. Нічого страшного, ставимо поруч миску та поїлку, нехай звикає. За кілька днів пухнастик звикне. Слідкуємо за загальною поведінкою. Якщо поведінка млява, грати не хоче, загальне негативне враження, обов'язкова нагода їхати до ветеринара. Догляд за кошеням, кішкою та котом. Виконано чіпування. Це невелика капсула з інформацією, що вживляється під шкіру кішці. Потрібна для ідентифікації. Особливо необхідно, якщо плануєте від'їжджати за кордон із твариною.
Нашийник з медальйоном. У медальйоні має бути відображено ваш контактний телефон та ім'я улюбленця. Є гребінець і грумер. Залежно від волохатості кішки, обов'язково обзавестися гребінцем. Чесати мінімум раз на 2-3 дні. Сухий корм досипаєте щодня. Коти можуть їсти дуже багато, особливо ті, хто схильний до депресії. Слідкуйте, щоб вони багато не їли. Не залишайте їжу у мисках надовго. Вологий корм слід заміняти щонайменше 2 на день. Сухий щонайменше раз на день. Доливати, міняти воду щодня. Прибирати екскременти з лотка 2 на день. Мити лоток щотижня. Стригти нігті раз на тиждень. Чистити вушка кішці чи коту раз на 2 тижні. Планово щорічно відвідувати ветеринара. Вакцинація. Захищати від кліщів, бліг та гельминтів. Стерилізація. Якщо ви не плануєте розводити кошенят, варто подумати про стерилізацію. Така операція в ранньому віці позитивно впливає на здоров'я тварини в майбутньому. Наприклад, зменшується ризик розвитку раку молочної залози та раку яєчка у дорослих кішок та котів. Любі друзі, якщо ви мрієте про кішечку або котика і згідні з усіма порадами, тоді вітаю! Ви повністю готові прийняти до своєї родини пухнастого вихованця. І, звісно ж, не забудьте поділитися своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь. А також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.